Дорогі друзі, враховуючи те, що я є голова правління Полтавської обласної громадської організації «Право на захист», я вам підтримую на всі 100% те, що сказали вчені нашого університету, і мені коментувати вже їхні доповіді немає чому, тому що це не мій фах. Але я вам хочу сказати інше. Сьогодні ми стоїмо з вами на межі такій. Ми раби чи ми люди? Перше. Наша свідомість. Кожен з нас сьогодні чув те, що нам грозить, де ми живемо і що може бути. Я від себе додам, що перспектива на 100 років, пробачте, це дуже далека перспектива, через 3 роки ми вже будемо шукати ту Прип'ять, де хати й будинки зараз там пусті стоять, і будемо вважати за щастя жити там, якщо ми не будемо протистояти. Сьогодні ми маємо дуже велику можливість зробити протистояння цьому монстру і не пустити його до Кременчука. Як ми можемо це зробити юридично і суспільно свідомими своїми діями? Моя думка така, і я маю право на цю думку, бо 13 березня була активною активісткою проти цього біланівського язика, ходила з хлібом сіллю до пана Нагорного, який не вийшов до громади, не вийшов, проігнорував. Тоді завдяки сприянню пані Капустян, професору університету, в той день накладено було мораторій. Це народні депутати. Народні депутати були, народні депутати Каплін, Бублик і Сирочук, і завдяки їм, завдяки сприянню громади і нашому протистоянню, ми тоді всі, громада, показали силу. Ми вірвались на сесію районної ради. Всі з прапорами пішли, кричали «Ганьба!». В нашій присутності включили через 2 години дискусії, в нашій присутності під гімн України розпочалася сесія. Подумайте, як вони розтоптали волю народу. В нашій присутності ухвалили і наклали мораторій на те, що схема планування району не буде вводитися. Не буде вводитися. І ми вийшли звідти задоволені до вивчення, до проведення державної експертизи, я кричала навіть всесвітньо, і пан Нагорний погоджувався. В результаті що вийшло? Вони 27 червня стаскали з комсомольських, ну, залежних від себе людей, люди, які там рабують на їхніх підприємствах, які на межі закриття, і ті люди знають, що полтавський ГЗК вже скоро буде закриватись, бо його запаси вичерпані, і піде трудова міграція населення, їм так обіцяють комсомольську, на біланівські ГЗК, і, звичайно, комсомольчани стояли з прапорами і кричали: «Ми хочемо ГОК, ми хочемо, щоб він був». До чого я веду? Я веду до того, що в той раз ми доказували свою свободу і правду, і народ ствердив, і сесія райради тоді все-таки ганебну плану, схему планування району не прийняла завдяки сприянням депутатам і всім. В цей раз Живаго всіх перехитрив, привіз комсомольську групу захвату на автобусах, вони екіпіровані були, ви бачили. Я там ходила, Шаповалова теряла сознання, бо в неї не було водички з собою. Мені також було погано, до нас потім лікарів викликали, а вони всі мали і зонтики, і водичку, і все на світі. Вони були екіпіровані на захват нашого міста. До чого я веду? Стаття 55 Конституції України нам гарантує право на чисте довкілля, право навіть на відшкодування, якщо нам нанесена загроза нашому довкіллю. Ми маємо повне, 100% право опротестувати, тому що він сказав Живаго: «Я хочу, хто ти такий? Приватний, приватна особа. Людина не є представник держави. Він не державник, він капіталіст, олігарх, мільярдер. І він «я хочу», і його «я хочу», його бажанню «я хочу», пробачте, потурає сьогодні губернатор Полтавщини Удовиченко, який вчора, на мою думку, ганебну промову зробив в Кременчуці. Примчався в Кременчук і сказав: якщо ви не чули, то почитайте чи телеграф, подивіться відео. Відеоролик його, нашого губернатора, звучав так: до тих пор, поки прилежащі 7 или 10 там сел не будуть оцілені, ніякої роботи по ГОКу проводитися не буде.
Ганебний ролик, ганебні слова. Тому що губернатор не врахував того, що в зону загрози попадає прилеглі території, село Потоки, місто Кременчук, а я би сказала по-більшому, вся центральна Україна. Тому що це дуже небезпечне підприємство, яке на своєму шляху буде стикатися з ставком випарником нафтопереробного заводу, це вже наслідки. Це вже наслідки, і тому сьогодні я не зачіпаю нафтопереробний завод, бо ми вже маємо, що маємо. Але при зміцненні цих двох екологічно небезпечних підприємств може статись біда. То я зараз перейду в інше ж русло. Стаття 55 Конституції нам гарантує? Гарантує. Гаранта Конституції ми маємо? Маємо. Хто сьогодні гарант Конституції? Президент Янукович. Дякуємо. Є в нас президент Янукович. Хто в нас сьогодні народні депутати України від міста Кременчука? Яким чином вони стали народними депутатами? Бо ми з вами вірили. Чи вони самі себе туди записали, я не знаю. Були газети за Кременчук. Пройшов Шаповалов. Я особисто не знаю, яким чином він міг стати депутатом. Він зрадив наші інтереси, бо захищати нас з вами сьогодні приїздять депутати інші, з інших міст, з інших регіонів України. Далі, наш депутат, нардеп Живаго, зрадив наші з вами інтереси, і він зовсім нас за людей не вважає. Ми для нього бидло. Його основна мета – зробити, захватити територію, третій уже за рахунком ГОВ-Біланівський ГЗК. Для чого? Для того, щоб, ну я вам скажу так, ми повиздихаємо, а потім на наше місце привезуть людей, які народжуються більш частіше, густіше і так далі. Привезуть з Китаю, привезуть негрів працювати. Бо місту Кременчугу загрожує надзвичайна загроза. Я вже не кажу про подальші наслідки цього, що може бути. То я пропоную кожному з вас проявити в собі, в першу чергу, громадську свідомість. Сказати, я не раб, я можу за себе постояти. Друге, скажіть, будь ласка, своїм сім'ям, дітям, родичам, сусідам, несіть в народ. Розказуйте людям, розказуйте про цю біду, яка нам іде, і нам треба тільки протистояти, бо через 3-5 років вартість квартири в місті Кременчуці буде буханка хліба, а може просто ми дурно покинемо ці квартири і будемо десь тікати. Так як втекли люди з Прип'яті, але їх забезпечили житлом. На відміну від Прип'яті нас житлом не забезпечать, бо населення міста Кременчука за 200 тисяч. Тому ніколи в житті олігархату це не цікаво. І ще найголовніше, той олігарх Живаго, який сьогодні каже, що він нардеп, і ще й нардеп від міста Кременчука, що його мета? Його мета, все-таки, я думаю, використати в своїх приватних інтересах природні копалини, які належать державі і народові Україна, використати ці природні копалини. І, безумовно, він не один їх використає. Фірма Ферекспо є така. Це світові олігархи металургійної промисловості, які дуже, дуже зацікавлені в тому, щоб захватити нашу територію. То якщо ми будемо протистояти, і світові олігархи, які повинні фінансувати і інвестувати проєкт «Живаго», про це почують і будуть знати, то не буде тут ні Біланівського ГЗК, не буде тут ні Ферекспо, і досить. Я повторю ваші слова, шановна пані Ганно, досить експансії полтавських чорноземів гірнорудній промисловості. Ганьба Ферекспо, бо сьогодні наш край уже перенасищений важкою промисловістю. На місто Кременчук з усієї Полтавської області припадає 70% забруднень. На сьогоднішній день на цих територіях, які вони собі надумали будувати, а вони кажуть, що вони не будують. Я особисто, я вам роздам, якщо зможете, візитки на свій сайт. У мене там є рубрика «Загроза екології». Я особисто їздила по цих територіях, по Біланівському ГЗК, майбутньому на промплощадці. Там зняті ж слої 4-метрової висоти
4-метрової висоти шари ґрунту зняті, і вони на повний ход вже працюють. На чиїх землях? Ці землі їм в першу чергу віддала голова Дмитрівської райради Прядко і дуже зацікавлений в лобіюванні інтересів олігарха Живаго Кравченко, голова райради, бо там знаходяться його землі, за які, звичайно, він отримає великі кошти. Тому сьогодні я закликаю вас усіх просто бути згуртованими до єдності, підтримати просто один одного. Якщо ви почуєте заклик, що є десь акція, мітинг, все-таки виходити, підтримувати і боротися. І я хочу висловити в вашому колективі таку пропозицію. Чи не бажаєте ви, може ваш керівник, якщо ви не заперечуєте, якщо зборами вашого колективу ви зараз утвердите те, що ви хочете зробити громадські слухання, провести громадські слухання в вашому колективі, чи бажаєте ви, щоб було це шкідливе виробництво на нашій Кременчуччині, щоб зникли з лиця землі бази відпочинку, річка Псел і наш місто Кременчук, то буде це дуже добре, якщо ви затвердите громадські слухання. Бо є в Запорізькій області Гуляйполе, таке місто, і там, провівши громадські слухання, люди дали відсіч гірнорудній промисловості. І ГЗК там будувати не стали. Це було декілька місяців тому. Дякую за увагу. Просто не будьте байдужими. Ми не раби. І ганьба Перевського. Все, що я можу сказати. Дякую.